Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш ютуб-канал та сторінку мережі Facebook. І далі коротко про головне. В Миколаєві від початку року на кір захворіло 72 людини. Чи досягли підпорогу? Далі у випуску. Миколаївська благодійна організація «Всеукраїнська мережа людей, що живуть з ВІЛ/СНІД» запровадила в місті проект «Access.Pro» – тестування в дії. Надають соціальну та психологічну підтримку людям, у яких під час експрес-тесту виявили вірус імунодефіциту. Тож про ці та інші події більш докладно. В Миколаєві від початку року на кір захворіло 72 людини. Чи досягли підпорогу, коментує начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. З початку року у нас значно вища захворюваність, ніж на аналогічний період 2018 року. У нас вже захворіло 72 осіб, із них 43 дорослих і 29 дітей. Але це захворюваність більше, ніж в минулому році за цей самий період. І, на жаль, та кількість хворих, яка є, вона свідчить про те, що епідемія, що оця ситуація по захворюваності на кір, вона розповсюджується. У нас в 2017 році хворіло всього 2 дорослих дітей за весь рік, і вже в 2018 році було 527 хворих осіб, із них 152 дитини і 375 дорослих. Ми забезпечені вакциною на 100%. Навіть на 116. Щеплюємо зараз всі організовані колективи. Є сьогодні спалах кору в другому інтернаті, там щеплено 136 осіб на сьогоднішній ранок. Є поодинокий випадок захворювання в ПТУ номер 13, який знаходиться у Варварівці, там щеплено 136 осіб, в тому числі частина учнів і персонал, який працює в цьому закладі. І сьогодні ми маємо таку ситуацію, що є в нас випадки захворівших по школам. У нас реєструється по одному випадку в школах 42, 10, 26 і в двох гімназіях, 2 і 3. Це всі випадки з початку року. Один випадок зареєстровано в дитячому садку номер 140. Ми направили лист на наше міське управління освіти, у нас є домовленість і ми готові надати допомогу з цього плану для того, щоб вони передивилися всіх дітей, які не щеплені проти кору і в кого немає повного комплексу вакцинації. Ми готові сьогодні ж буквально дощепити цих дітей. Батькам треба тільки взяти цю дитину і привезти до медичного працівника на первинний рівень, де вони обслуговуються і з ким вони заключили декларацію на подальше обслуговування. Закриття шкіл через захворюваність на кір поки не передбачають. Серед хворих є і лікарі, говорить Ірина Шамрай. Є у нас сьогодні випадки захворювання і медичних працівників, там також проведені всі протиепідемічні заходи, це і в міській лікарні номер 5, в міській лікарні номер 3 і в другій дитячій міській лікарні по одному випадку. Але це зрозуміло, тому що якщо хворіє все населення, то, звичайно, медичні працівники вони також будуть хворіти. До нас навіть звертаються військові частини про щеплення. В таких випадках ми виходимо, щеплюємо там, оглядаємо пацієнтів і всі щеплення проводимо. Рекомендовано до 35 років, але за бажанням ми готові сьогодні щепити всіх бажаючих. За даними Миколаївського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Миколаївській області, станом на 23 січня 134 особам, які звернулися до лікарів, поставлено діагноз кір. З них 51 дитина та 83 дорослих. Євгенія Голубова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми, за даними Міністерства охорони здоров'я, з початку 2019 року в Україні від кору померли 5 людей. 8,5 тисяч людей захворіли. У Миколаєві станом на 22 січня в обласній інфекційній лікарні перебувають 18 пацієнтів з діагнозом кір. Чи оголосять в Україні епідемію кору, звітувала виконуюча обов'язки Міністерства охорони здоров'я України Уляна Супрун. Зараз, щоб оголосити епідемію, ми маємо скликати спеціальну комісію, яка це буде робити. А ми до кінця тижня всі юридичні документи збираємо, щоб ми могли зібрати цю комісію і розглянути, чи вже час епідемію.
Кір – небезпечне вірусне захворювання, що є однією із основних причин дитячої смертності у світі. Захворювання швидко поширюється, вірус кору передається при кашлі, чханні чи тісному контакті з хворим. Кір може мати серйозні наслідки, особливо у дітей віком до 5 років. Зокрема, може спричинити запалення середнього вуха, отит, запалення дихальних шляхів, бронхіт, пневмонію, діарею, енцефаліт і навіть призвести до смерті. Спеціального лікування від цього захворювання нема, найкращий захист від кору – вакцинація, повідомляють на сайті Міністерства охорони здоров'я України. І до інших подій Миколаївська благодійна організація «Всеукраїнська мережа людей, що живуть з ВІЛ-СНІД» запровадила в місті проєкт «Access.Pro» – тестування в дії. Надають соціальну та психологічну підтримку людям, у яких під час експрес-тесту виявили вірус імунодефіциту. Загальна мета – це запровадження та розповсюдження ефективних моделей та підходів по виявленню ВІЛ-інфекції у населення та залучення їх до лікування. На даний момент створено мультидисциплінарні команди, до складу яких входять медичні працівники, психологи, соціальні працівники. Основні завдання мультидисциплінарної команди – це виявлення пацієнтів, забезпечення соціального супровіду та забезпечення лікування ВІЛ-інфекції. Організація налагодила співпрацю з 8 медичними закладами Миколаєва. Міська лікарня номер 4 – одна з них. Наша лікарня взяла участь в проєкті «Access.Pro», тому що головною метою медичних працівників нашого закладу та головною метою цього проєкту є надання якісних медичних послуг та покращення пацієнтам, живучим з ВІЛ, доступу до лікування через впровадження чіткого алгоритму дій надання допомоги нашим пацієнтам. Тут пацієнти можуть безкоштовно зробити експрес-тест на виявлення ВІЛу. Проколюємо палець, викидуємо його. Першу краплю обов'язково витирається. Піпеткою одну краплю капілярної крові беремо. Опускаємо в луночку спеціальним відтвором для цього, прополаскуємо, викидуємо, так. І додаємо одну краплю реагента для здійснення реакції. Для виявлення результату необхідно 10 хвилин. Свій перший тест здала 30-річна Олеся Волинець. Все життя перед очима за ці 10 хвилин. Я вирішила пройти тест на ВІЛ для того, щоб знати свій ВІЛ-статус, чи він є, чи його немає. Це дуже важливо для мого життя, для життя моєї сім'ї, ну і взагалі для всіх, хто, з ким я спілкуюсь, з ким я живу. Тому що від цього залежить якість життя. У мене негативний результат. Спочатку 2019 року в лікарні 74 пацієнти зробили тест на ВІЛ. 5 виявилися позитивними. Тих, в кого виявляють позитивний результат, лікарі консультують про першочергові дії та направляють до спеціалістів програми «Access.Pro» тестування в дії. Дуже важливо, що коли людина дізнається про свій ВІЛ-статус, важливо, що знаходяться поряд ті люди, це соціальні працівники, психологи, які можуть пояснити, як жити з ВІЛ-інфекцією, що треба розробити подальші кроки, що треба робити для того, щоб якнайшвидше отримати лікування. В'ячеслав Шкляров – лікар-інфекціоніст. Після тесту оголошує результат пацієнту та інформує ВІЛ-позитивних людей, куди вони можуть звернутися по допомогу. Згідно цього проєкту, ми співпрацюємо з неврядовою організацією ЛЖВ, люди, які живуть з ВІЛ-СНІДом. Ми з людиною проводимо бесіду і завіряємо, якщо їй буде надані послуги соцробітника, то цей етап пройде безболісно і дуже швидко. І адаптація до терапії пройде дуже швидко і також безболісно. І таким чином ми викликаємо соцроботника або дзвонимо, у телефонному режимі ми їх знайомимо, вони обмінюються телефонами, і вже соцпрацівник бере на себе відповідальність за цю людину для дообстеження і доведення до РВ-терапії, і також для того, щоб у людини
виявилась прихильність до прийняття цих лікарських засобів. 24 січня в міській лікарні номер 4 до 13 години експрес-тест зробили 6 пацієнтів. Один з них отримав позитивну відповідь. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемось о 19:00, тож не пропустіть.